Всім привіт! Сьогодні наш парламент приймає бюджет на 2022 рік в першому читанні. Так от, як стало відомо, на захист історико-культурної спадщини в бюджеті виділили 0,0 ніхуя. Так от, тепер з захистом історичної спадщини будемо займатися, шановні, тільки ми, хранителі курганів. Я Юрій Завірюха. Ось, бачите, хранитель курганів з Дніпра. Тут така цікава історія, хлопці і дівчата. Іду відсилати пану Кобзарю жолуді, щоб він виростив дуби. Ось, дивіться, отут жолуді, пророщені, дубочки. Вони сьогодні поїдуть до нього. Бажаю всім гарного дня, настрою. У нас штормове, стали на бочку і чекаємо більш-менш гарної погоди. Всім смачної кави, борщу, вареників, шмат сала добрий, товстий шмат сала на не дуже товстий шмат хліба. Гарного дня! Вітаю, брате Гайдучі, радий бачити. І я вас вітаю. Це, поки ви мене бачите, люди дорогі, оце небайдужа людина, непосидюча, небайдужа, найкраща людина нашого краю. Курганний вартовий північної сторони Дніпра. Добрий день, друзі! Сьогодні був чудовий день. Ми зустрілися з Юрієм Романовичем. Я від нього отримав ось такий подарунок. 3-4 десятки жолудів. Половина з них пророщені. Кладемо на дно. А є навіть з вусиком збоку, який чіплявся за плоть, і наконечник уже не можна було витягнути. Ці маленькі кулі часів ранньої залізної доби, вони тримали в покорі частину Азії, Середню Азію, Передню Азію. Завдяки цим маленьким частинкам бронзи скіфи отримали данину золотом у Єгипту. Ці маленькі наконечники стали причиною занепаду Асирії, Урарту. Від цих маленьких бронзових наконечників потерпіли поразку перси, які вторглися на територію Скіфії. Ось в мене 8 дубочків, які чекають своєї посадки весною. Ось гріється водичка під них. І вони потрошку там у мене зимують. Я думаю, де-то теплі дні квітня, березня кінець, вони будуть висаджені. Бронзовые скифские наконечники боевые. Интересная штука. Так вот она какая эволюция. Вон, друзі, на горі
Хортиця. І хай щоб не казали, але збудувавши на Січі, відбудувавши Січ Запорізьку, вороги забили собі осиновий кіл в сраку. Гарного дня! Готуємо тризну.